Путін. Російські журналісти-розслідувачі припускають, що в нього онкозахворювання. Наближені до кремлівського істеблішменту політологи заявляють, що Путін приймає стероїди та гормони. А розвідка США, за даними CNN, з'ясовує, наскільки психічний стан Путіна впливає на його рішення. Хто має рацію, а хто видає бажане за дійсне? Емма Антонюк розбиралася. Як журналістка, я завжди скептично ставилася до сюжетів колег про імовірні хвороби Путіна, бо знаю, що поставити діагноз за відео неможливо. Як людина, я завжди переглядаю такі матеріали, бо, як і ви, сподіваюсь на краще. Інформація про стан здоров'я тирана, через якого гинуть тисячі мирних людей, суворо охороняється. Ось кадри із розслідування російського медіа «Проєкт». Цей матеріал – найсвіжіші достовірні дані про медичні справи Путіна. Як і вмираючий Брежнєв, як і больной Єльцин, Путін постійно проводить час з огромним кількістю медиків. Це в об'єктиві пропагандистських новин. Він і лижник, і хокеїст, їздить верхи і займається дзюдо. За кадром залишається група медиків, які останні роки майже в однаковому складі супроводжують Путіна. Наш здоровий президент живе в окруженні 9, в середньому 9 врачів. Він окружений 60 медиками, але постійно в кожній повістці його окружають аж 9 врачів. Це вузькі спеціалісти. Зачем йому потрібні такі вузькі спеціалісти? Зачем йому потрібно кілька лорів? Зачем йому потрібен хірург, іменно онколог, а не просто хірург? Мова йде про постійного супутника Путіна Євгена Селіванова. Тема його дисертації – особливості діагностики та хірургічного лікування хворих на рак щитоподібної залози похилого та літнього віку. За даними проєкту, лише в Сочі цей лікар відвідав Путіна щонайменше 35 разів. Після цієї інформації усі так звані російські ліберальні експерти почали шукати підтвердження, що Путін і справді онкохворий. Найбільш розповсюджена версія – рак щитовидної залози. Заподозрить его можно только по наличию таких симптомов, которые не всегда говорят именно о раке. Осиплость голоса, покашливание. Під час публічних промов він справді помітно часто прокашлюється. Как была острой, так и остается. А острые, извините, острые текущие финансовые проблемы есть. Я прошу обов'язково учесть цей аспект. В цілому, обращаю увагу. Цей факт не є підтвердженням версії про онкозахворювання, але багатьом дарує надію. Рак щитовидки лікується стероїдами. І ймовірне застосування таких препаратів пояснюють зовнішнім виглядом диктатора. Те, що раніше вважали за ботокс, може бути наслідками тривалого лікування стероїдами. Лунообразность лица, рыхлость такая кожи, и вот все, что касается с походкой, его теперь более-менее становится понятно. Єдине, що точно випливає з розслідування, очевидна неадекватність Путіна. Тиран часто вдається до нетрадиційної медицини, зокрема, ванн з екстракту ріг молодих оленів. В період росту вони наповнюються кров'ю, яка начебто дарує молодість та довголіття. Так, Путін буквально приймає криваві ванни. Путін – не єдиний російський керманич, який влаштовував геноциди інших народів. Більшість російських очільників були диктаторами – від Івана Грозного до Йосипа Сталіна. Путіну майже 70, і більшість з нас побачить зміну найвищого керівництва Кремля. Та чи зміниться після його смерті ментальність та 40-мільйонної федерації, де після 24 лютого не відбулося жодного справді велелюдного мітингу проти російського вторгнення в Україну? Лідер чеченського визвольного руху Джохар Дудаєв казав, Росія зникне з лиця землі, коли зійде сонце України. Шанси Путіна дожити до цього дня високі. І його діагноз тут ні до чого. Це вперше в історії. Доля Росії залежить не від чергового кривавого диктатора, а від Збройних сил України. Емма Антонюк, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.